Вітаю вас! Хочу вам показати дуже цікаві цифри про корупцію в Україні. Значить, дивіться, це кількість винесених вироків за корупцію. Ну, бачите, з 2021 по 2024, але по жовтень, не за весь рік, звичайно. Як бачите, кількість вироків зменшується. При цьому звертаю вашу увагу, що більша частина вироків, 98%, це, як правило, штраф. Да-да, не дивуйтесь. Як правило, за корупцію, ну от іменно кримінальна справа, яка передбачає покарання в вигляді там, позбавлення волі, конфіскації, дуже рідко. Чому? Та корупції нема. Розумієте, корупція дуже велика в США, там дійсно. Вона в євроспільноті. От Україна, коли вступить в євроспільноту, ви тоді дійсно побачите, що таке справжня корупція. Коли не можна вирішити навіть саме просте питання, тому що це дуже дорого. Ну, просто, розумієте, там, де ви зараз можете вирішити, що називається, за 500 гривень, там вона буде тащити вже 5 тисяч євро. Там просто дійсно дуже дорога корупція і дійсно хабарі скажені. Просто мало не беруть. Але корупція шалена. Бюрократія зашкалює, коли ти розумієш, що від тебе вимагають фактично зробити незаконну дію, але посміхаються і так далі. І от в Європі, да, дійсно корупція скажена. Говорить, а як же так, а чому у нас? Тому що у нас срач скажений, а в Європі не можна. В Європі не можна людину назвати корупціонером, поки нема рішення суду. В Європі не можна критикувати корупцію. В Європі не можна розповідати, що там мер або депутати. Це не можна. Це заборонено. Не один журналіст, не одна видання, ні. Про Україну можна. Це ж одна із ситуацій, що німецькі, французькі, американські видання – дуже щедро розповідають про корупцію в Україні. Але якщо виявляються факти корупції в США, вони, знаєте, роблять вигляд, що ну це якісь випадки, які не типові. Ні, ні, якраз типові. Просто єдина різниця полягає в тому, що в нас корупції нема, вона мізерна. А срача багато. Тому що в нас, да, у нас не карають за фейки, не карають за срач, не карають за обман. Класика жанру. Ви читаєте, такий-то, його затримали і так далі, вау! Ну, по-перше, це не можна писати. Якщо навіть людину затримали, не можна вказувати кого. Це заборонено. Згідно, да, наших законів. Але в нас це пишуть. В США, якщо хтось би це написав, хана. Ні, я зразу говорю, там би видання закрили б тільки, не то, що закрили, розорили б по іскам, просто б зарозорили. Тому тиша, як на кладбище. А в нас, будь ласка, причому дуже часто пишуть про людину, вони говорять, а чого його не посадили? Та тому що там нема корупції. Тому що цей сюжет був просто постановочний. Тому що просто намагались вам показати, а ви ж бачили, бачив срач саме звичайно. Вигадка, 100%. 100% вигадка. Але да, я розумію, що деякі журналісти, видання умисно це роблять, людям це подобається. Ну, звертаю вашу увагу, Найом, Лещенко, хто там ще. Ну, там всі ці видання, вони фактично піднялись завдяки срачу на корупції. Пам'ятаєте, скільки вам розповідали про корупцію за часів Януковича? Пам'ятаєте? Ой, як боро, ой, а потім після Майдану вона зникла, да? А про Порошенко, то просто це традиція. Брехать. А людям подобається. І да, як результат, дійсно, у нас дуже багато срача і мало корупції. Ну що поробиш? Дурні люди. Да, це я до вас звертаю, що ви дурні люди. Тому що розумна людина не звертає увагу на цю дурню, а звертає увагу, що в неї з бізнесом, що в неї з кар'єром, з кар'єрою, що робити, щоб кар'єра була успішна, як зробити успішний бізнес. Оце основне. А те, що хтось десь там, яке ваше собаче діло, хто кому який хабар заніс. Це що ваші гроші, не ваші. Не рахуйте чужі гроші, а рахуйте власні. І у вас буде все добре. І знаю, що це тяжко. Я знаю, що срач про корупцію він веселіше. Ну, я ж розумію, що людина пездер, ледацюга. Ні чорта не робить, ні чорта. Зарплата маленька, робить не хоче. Але як же він читає про корупцію? Як же він? Ой, треба забрати в корупціонерів, ой. Да, для дурників це якраз розраховано. Пам'ятаєте, от вам розповідали, що зараз заберемо у Януковича, конфіскуємо активи, які він вкрав.
І зарплата буде як в Європі, пенсії як в Америці. Була? Було. І дурники в це повірили. Так? Чому? Тому що дурники. Дурники завжди вірять в всяку дурню. І дійсно це розраховано. Тому оці всі розговори про корупцію, про срач, та це для вас. Дивіться, у нас створили зараз велику кількість структур, які борються з корупцією. Я розумію, ви з ними не дуже, так сказати, спілкуєтесь, але якщо ви колись подивились, чим вони займаються, скільки на них витрачають грошей, і який від них результат, ви сказали, це ж дурня. Ага, точно. Розумієте, на них витрачають мільярди гривень, мільярди із бюджету. А в кінці кінців закінчується те, що вони роблять імітацію. Да. Дуже часто от вони, корупціонери в них якісь смішні. Декларацію не подали, або подали декларацію не своєчасно. Або, ой, ми там знайшли в декларації, але ми не знаємо, що це таке. Або навіть дійсно говорить, ну як же так, у нього там ці будинки, ці всі, все є, так, да, є. Але це все законно. Ну, говорить, а ми нічого зробити не можемо. Так наче ви срач устраюєте. Наче. Хоча я ще раз говорю, народу срач подобається. Тому боротьба з корупцією буде, однозначно. Срач буде, однозначно. Тим паче в умовах війни ще більше. І, як результат, замість того, щоб дійсно займатися ну, тим, чим треба, ну, перемогою, да, люди в нас частково обговорюють оцей срач і цю міфічну боротьбу з корупцією. Отака от ситуація. Але що ж ти зробиш? Люди хочуть брехню. А брехня, будь ласка. Запам'ятайте раз назавжди, корупція заважає тільки ледацюгам, тільки ледерам, тільки людям, які нічого не хочуть робити, і тільки тим, які по життю, ну, скажімо так, чекають доброго царя. В дійсності корупція є, була, буде, вона не заважає нікому, абсолютно. Да, вона в Україні маленька, ще раз говорю, в Європі, в США більше. Вступимо ми в євроспільноту, ви взвоїте, тому що там все дуже дорого. Скажено дорого, мало то будуть просто от наїзди, коли говорять, а мене за що, я ж, да, така ситуація. І це дійсно такий нюанс буде. А поки що можете подивитись цей графік, бачите, нас кількість вироків зменшилася. Ну, це ще одна з причин, чого зменшилось, тому що, ну, скажімо так, люди почали, навчились відбивати оці всі звинувачення. І дійсно це вже покращує роботу, тому що раніше, коли це все затівали, ну, такий був більш безпреділ зі сторони цих компаній, які, ну, структури, які борються з корупцією. А зараз вже навчились, і коли ці починають наїжджати, говорять, так, стоп, хлопці, а по закону оце, ви вільні. От така ситуація. Ну і під кінець, дивіться, ми на фінансування всіх структур, які борються з корупцією, на рік витрачаємо майже 10 мільярдів гривень. За 2023 рік бюджет отримав грошей від боротьби з корупцією всього-навсього 500 мільйонів гривень. Так. Тобто, іншими словами, хвилинку, да! Проїдають мерзотники, проїдають! Що є, то є. Але зато який шикарний срач дурникам це подобається. А вам? Раджу все-таки думати про свої гроші, а не рахувати чужі. Дякую за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ви ще не спонсор мого каналу? Це ваша помилка. Да, жартую, звичайно. Але, якщо вам дійсно цікава ексклюзивна інформація, якщо вас дійсно цікавить економіка, політика, історія, але тільки для своїх, ставайте спонсором мого каналу. Там є два пакети. Дешевше не буває, це більше політики, трішки історії, трішки економіки. І клуб економічної мудрості – виключно економіка. Зрозумійте, для своїх це найкраще. Для всіх – ну як карта ляже.